Шановні колеги, от коли говорять про персоналізацію в сучасних умовах, підкреслюю, що це пов'язано лише з генетикою. Тому що ну, є різні точки зору. І є те, що називається ну, пацієнт-орієнтована терапія, це ми ніби повинні враховувати індивідуальні особливості пацієнта, але не генетику. А от персоналізована медицина – це тільки, якщо ми враховуємо генетику. Ну, питання таке, ну, але ну, так вважається, так часто пишуть. Тому ми будемо говорити про основу клінічної фармакогенетики, як воно потім пов'язано далі з персоналізованою медициною. Тобто ми з вами трошки згадали, що таке фармакокінетика, що таке фармакодинаміка. Давайте ще раз повернемо до цієї схеми, тому що ця схема, вона нам дозволяє вийти на те, що є багато факторів, які можуть зробити лікування індивідуально. От, наприклад, всмоктування. Чи є якісь молекули, які можуть порушити цей процес? Так, звичайно, є. Є молекули, які ну, пришвидшать, є молекули, які уповільнять. А раз ці молекули часто білкові структури, значить вони залежать від генів. Розподіл, те ж саме. Ну, зв'язок з альбумінами, значить, альбумін повинен синтезувати, значить, є певні фактори. Вільна фракція, бачите, діє на молекулярні мішені, тут певна концентрація, але наскільки воно швидко метаболізується, а ферменти метаболізму, а вони залежать від генів. А доїхати сюди також треба транспортери. Транспортери – це білкові сполуки, вони залежать від генів. Ну і виведення, відповідно, також є якісь активні транспортери, вони залежать від генетичного апарату. Тобто, бачите, дуже багато факторів є, яких, ну, якщо ми врахуємо, то будемо ніби розуміти, чому пацієнта може бути індивідуальна реакція. Але все врахувати неможливо. Я вам покажу, бачите, на слайді, це лабораторія в Києві, 2022 рік, і вона показує, які можна робити маркери. І от, що для нас цікаво, ми ж в першу чергу говоримо про клінічну фармакологію, так от, гени першої фази детоксикації, тобто перша фаза. Тут нема CYP2D6, але потім я буду показувати, вже у 2023 році з'явилося і це дані марки почали визначати. Гени другої фази детоксикації, тобто бачите, тут і глютатіонова конюгація, і ацетилювання, і ще і ряд ферментів. Ось деякі транспортери, які стосуються, наприклад, статинів. Ось для клопідогреля окремо маркер CYP2C19, для варфарина CYP29. Ну, то ще про це ми будемо говорити. Тобто я доведу, що, бачите, вже тоді було, скажімо так, в 2022 році в певних лабораторіях за примірно нормальну ціну, давайте подивимося, яка ціна, бачите, деякі маркери, наприклад, до 1000 гривень, можна визначити генетичний фактор, який суттєво вплине на засвоєння даної лікарської чинні. У мене питання до вас таке. Я навіть знаю вашу відповідь, але все-таки я спитаю. Скажіть, будь ласка, от є пацієнт, йому призначено буде лікарський засіб на тривалий час. Ну, наприклад, антидепресанти, антипсихотик чи бета-блокатор. Хто повинен переживати насчет його індивідуальної реакції? Хто повинен призначити оте фармакогенетичне дослідження, яке я зараз показав? Тобто, в принципі, і пацієнт сам може звернутися до генетичної лабораторії. Якщо фармацевт знає про ліки і пов'язані з ними, також може рекомендувати. Ну, а лікар, ну, наскільки лікар має бути зацікавлений в тому, щоб визначити індивідуальні підходи в лікуванні. Ну, якщо можна, поставте букву. Нас небагато, тому, в принципі, статистика буде невелика, але якщо можна, всі поставте букву, як ви бачите щодо того, хто повинен опікуватися цим питанням. Вирішити, що треба пройти фармакогенетичне дослідження. Давайте хоч почекаємо хоча б три відповіді, щоб у нас була. О, три відповіді є, дякую. І так, є пропозиція, ну, я на це розраховував, що це, звичайно, буде пропозиція щодо лікарів. Добре. Чому ми це робимо? Ну, ми вже знаємо, що персоналізація – це йде від того, що щось у людини відрізняє її від середньому. От основна маса пацієнтів зреагує так, а ця людина зреагує трошки інакше. І от якщо ми тепер взагалі так подивимося на цю ситуацію, то ми побачимо цей розподіл.
більше зреагує так, як з точки зору доказової медицини, дехто зреагує так, що ніби і не лікувався, а дехто зреагує так, що будуть настільки виражені токсичні реакції, що не зрозуміло, як ми стандартною дозою людину до цього довели. Тому ми повинні розуміти, чому це так. Ну, з Гіппократом і з індивідуальним підходом це тут зрозуміло, що ми лікуємо там не хворобу, а пацієнта. Ми вже навіть говорили, мабуть, з вами, що які фактори впливають на персоналізацію, це і певні захворювання, як вони перебігають, і взаємодії лікарських засобів, про що ми будемо сьогодні ще говорити, звички шкідливі. Але все-таки акцент робиться на те, що майже 50% відповіді обумовлено генетичними особливостями пацієнта. Дослідження щодо цього почались давно. Давно було помічено, ще років 100 назад, бачили, що при певних патологічних станах використання лікарських засобів показувало, що певні сім'ї реагують не як всі. От оці сімейні випадки, вони почали аналізуватись. І коли все більше і більше розкривалась суть оцих індивідуальних реакцій, то тим все більше і більше приходить, що воно переважно пов'язано з метаболізмом. От по-різному там намагалися пояснити, але от коли порушується метаболізм речовини, найбільше страждає пацієнт від реакції на даний лікарський засіб. Ну і класика, це і в нас в Україні всі знають, і в нас докторські дисертації захищалися на цю тему про повільних ацетиляторів і зоніазіду. Було доведено, що є люди, які мають певний фенотип, і коли із зоніазідом їх лікувати, то в них легко виникає нейропатія. Тому що чомусь ці люди повільно метаболізують із зоніазід, в результаті виникає більш тяжка патологічна реакція, ніж у інших людей. Таким чином, фармакогенетика почала формуватись на фоні вивчення біохімічних процесів метаболізму, і помічено було, що саме ця варіабельність метаболізму частіше призводить до індивідуальних реакцій. Ну, зрозуміло, що генетики це почали описувати, потім фармакологи почали це описувати. Чим більше розкривалося поняття метаболізму лікарських засобів, тим більше з'являлося і інформація, бачите, у нас з'явилось поняття повільні альцетилятори або повільний метаболізм дебризохіну. Тобто вже чітко було зав'язано, що є препарат, він повинен метаболізувати з таким-то ферментом. Цей фермент працює повільно, це пов'язано з його генетичними особливостями. Значить, ця людина повільний метаболізатор. Цей повільний метаболізатор є, ну так сказати, у нас ставкою ланкою при лікуванні даним препаратом. Ну і так далі. Тобто, бачите, чим більше розкривалося, тим більше з'являлось нових фактів. Ну, із того, що чим ми можемо гордитися, що на всій території Радянського Союзу найперші монографії з фармакогенетики з'явились в Україні. І це професор Скакун Микола Петрович в Тернопільському медичному університеті. От він написав дві роботи, бачите, що в 86-му році, в 81-му році, який якраз зупинявся на фармакогенетиці. Ну, як тільки розшифрували геном людини, тут взагалі все стало дуже просто. Почали вже формувати певні чіпи для захворювання, там, умовно кажучи, стали визначати, які основні ланки патогенезу захворювання, значить, відповідно, шукали гени, які пов'язані з даними діючими молекулами, для того, щоб вже, якщо виясняти при певному захворюванні, то вже повний набір генів, який відповідає за дане захворювання і на реакцію на препараті на ці захворювання. Частіше за все це пов'язано так званим одиночним полінуклеотидним поліморфізмом, там десь цитозин замінився на гуанін чи щось на щось, і в результаті вже не та амінокислота, а не та амінокислота, вже не такий фермент. І от такі популяційні зміни вважаються більш цікавими, якщо це хоча б більше, ніж 1% популяції. Якщо менше, недоцільно і визначати. Це 2015 рік, і Барак Обама запустив програму ініціативну прецизійної медицини. І, як виявляється, ФДА
почала в інструкції для лікарських засобів додавати інформацію, що для даного препарату є дані про фармакогенетику. А хто в нас читає інструкції? У нас фармацевти. І тому фармацевтам в Сполучених Штатах Америки доручили, якщо потрібно, надавати направлення на фармакогенетичні тести. Тобто фармакогенетика в Сполучених Штатах Америки почала розвиватися не лише в наукових установах, там, де вони вивчали особливості, наприклад, генів, які відповідають за метаболізм хіміопрепаратів, там, при раку і так далі, а саме для фармацевтів, які з одного боку, знаючи, що препарат, який вони продають, видають пацієнту, може бути з фармакогенетичним впливом. З іншого боку, вони також задіяні стали до тяжких пацієнтів. Клінічні фармацисти почали консультувати тяжких пацієнтів і, знаючи про можливість індивідуальних персоналізованих реакцій, також почали надавати поради щодо фармакогенетичних тестів. Тепер давайте трошки повернемось до якоїсь конкретної практичної ситуації. От гарна стаття 2017 року, яка показує, от ми хочемо знеболити пацієнта. Ми вводимо йому звичайну рекомендовану дозу і в цього пацієнта досягаємо того, що ми хотіли. Якщо ми зробимо в цей час виміри, яка концентрація лікарського засобу в крові, то ми отримаємо, що вона перевищує мінімально ефективну, ось ось вище. Вона тримається вище цієї мінімально ефективної концентрації. З кожною новою підколюванням тримається відповідна концентрація в крові. Причому вона не досягає побічних ефектів. Таким чином, ми знеболили пацієнта, там, проводимо оперативне втручання, при цьому все нормально. А ось інша ситуація. Чомусь звичайні дози цього пацієнта, яким використовувався опіоїд, не брали. Йому вводять, йому боляче. Чомусь у нього, мабуть, надто швидкий метаболізм. І таким чином боліві, ну, скажімо так, впливи залишаються, а йому треба підвищувати дозу. А ось інша ситуація. Вводимо стандартну дозу, а у пацієнта виражені побічні прояви, депресія дихального центру, тому що він при цій дозі дає чомусь дуже виражену реакцію. Ми з вами обговорювали цю схему, вона для вас стала як основою, що відбувається при пресистемному метаболізмі. Ми говорили, що це важливо, особливо треба виділяти окремо пацієнтів із пресистемним тяжким вираженим метаболізмом, тому що незначні навіть зміни можуть призводити до того, що зростає чи зменшується біодоступність і відповідно ефекти препаратів. А я хотів просто підкреслити, що оці молекули, гліцерапротеїн П, ЦИП-3А4, вони ж також білкові молекули. Відповідно, вони чітко залежать від генетичного, скажімо так, апарату, який підтримує їх, і відповідно, тут концентрація може бути значно більша, і тут концентрація може бути значно більша, що й призводить до неочікуваних побічних ефектів даних лікарських засобів. Тому згадуємо, що в нас є метаболізм дві фази. Це трошки розширена версія, які субстрати є для кожного ферменту. І так, 1А2, ЦИП-1А2. Що тут? Ну, тут в першу чергу треба говорити про теофілін, тому що теофілін у нас з вузьким терапевтичним індексом. Але серед цікавих препаратів, тобто ось він теофілін, але серед цікавих препаратів, які регулярно використовуються, золмітриптан, який використовується при лікуванні мігрені. Препарат з вузьким терапевтичним індексом, і якщо в нас поліморфізм даного гена, наш пацієнт може дати виражену реакцію на цей даний препарат, описані в літературі і інфаркти міокарду пов'язані з даними агоністами серотонінових рецепторів. Тобто ще ми тут бачимо деякі такі засоби, як антипсихотики, олазапін, наприклад, клозапін, деякі антидепресанти, дооксетин, ну і плюс у нас кофеїн, ну і оскільки теофілін і кофеїн, вони метаболізуються тут, таким чином від поліморфізму даного гена суттєво залежить метаболізм даних лікарських засобів. ЦИП-29, бачите, дуже велика кількість препаратів.
Серед найбільш таких значимих, давайте так, це похідні сульфанілсечовини з вузьким терапевтичним індексом, це лікування цукрового діабету. Препарати нестероїдні, протизапальні препарати, напраксен і так далі, мелоксікам і так далі, і так далі, і так далі. Блокати рецептора ангіотензину 2, протисудомні препарати, варфарин. Таким чином, ви бачите, досить багато препаратів із таких серйозних груп, які метаболізуються саме CYP29, апельморфіт наногеном, ну також зустрічається. CYP2019. Також ну, не так рідко зустрічається поліморфізм даного гена, а тут в першу чергу давайте звернемо увагу на те, що це клопідогрель, оміпразол, ну і ряд других лікарських засобів, антигістамінні препарати, наприклад, діфенгідрамін, потім протисудомні препарати, то ж саме ЗПА, тобто вони переважно метаболізуються саме цією зоофлагмою. 2D6 метаболізує такі важливі молекули як бета-блокатори, антидепресанти, антипсихотики, опіоїди. Тобто всі ці препарати в тій чи іншій мірі, але все-таки частіше з вузьким терапевтичним індексом. Відповідно, не знаючи, наскільки реальна, ну, скажімо так, ситуація, дуже нам, ну, от гарний кардіолог знає, що для того, щоб підібрати дозу бета-блокатора, треба підбирати поступово по пульсу. Тому що він не знає, який поліморфізм даного гену CYP2D6. Тому поступовий підбір препарату призводить до того, що можна потихеньку вийти на зниження частоти пульсу, при цьому не викликати виражений брадікардіт чи інших побічних ефектів. Але бета-блокатори мають період напівведення короткий, таким чином дуже швидко можна підібрати. А антидепресанти мають тривалий період напівведення. Тому й дозу інколи треба підбирати 6-8 тижнів, поступово її збільшуючи. А якщо ми знаємо, який є, то це значно простіше. Можемо одразу призначати правильну дозу, і до цього ми ще дійдемо. CYP2E1. Етанол. Ну і ряд іще лікарських засобів, в тій чи іншій мірі, також метаболізуються цією зоофлагмою. CYP3A4, ну тут практично всі препарати, майже 60% метаболізуються цією зоофлагмою. Поліморфізм не часто, ну там в деяких популяціях 1%, в деяких трошки більше, але в принципі не часто зустрічається. Друга фаза метаболізму – глюкоронування. Ось субстрати. Серед цікавих субстратів це тож саме парацетамол, він метаболізується переважно шляхом глюкоронування. Антидепресанти, часто в першій фазі шляхом CYP2, наприклад, C2D6 або CYP2C19, а в другій фазі глюкоронування. Нестероїдні протизапальні, вони і так, і плюс глюкоронування. Ацетилювання, інший фермент, ми вже говорили, ізоніазід метаболізується. Ацетилювання. Ось глютатіонова конюгація, гліцинова конюгація – це не так значимо, сульфатування, метилювання. Тобто ми вже ніби розібрались ферменти, і тепер повертаємося до CYP2D6 для того, щоб на його прикладі розібрати взагалі фармакогенетику. Отже, якщо ми використовуємо лікування, субстрат, ну, можете, бета-блокатор, даємо звичайну дозу, і в нашого пацієнта обидва алелі гена не змінені, все прекрасно, то звичайна доза викличе звичайну реакцію. Концентрація крові зросте, потім знизиться, вона не досягне максимальних якихось високих значень, і не буде побічних ефектів, але ефекти будуть. Інша ситуація, якщо в нашого пацієнта так називаємо пуеметаболізм, тобто низький метаболізм. Обидва алелі гену, бачите, пошкоджені, таким чином ми дали препарат, концентрація крові надто висока, вона повільно знижується, ну і, звичайно, стандартна доза асоціюється з побічними ефектами лікарських засобів. Такий варіант – ультрависокий метаболізм. Концентрація не досягає необхідного рівня, ми даємо відповідну дозу, ефекту ніякого немає, ми чекаємо на ефект, його не буде, тому що цей пацієнт наш надшвидкий метаболізатор. Ну і проміжний метаболізм, коли один алель пошкоджений, інший алель нормальний. І от мутація в одному алелі також призводить до того, що метаболізм уповільнюється і призводить до накопичення також препарату в крові. Це описані такі види змін гена CYP2D6. Ну,
дуплікування. Бачите, у нас асоціюється якраз з тим, що пришвидшується, тобто надвисокий метаболізм. А випадіння, тобто делеція, призводить до навпаки зниження метаболізму. Ну, а це от різновидності, які ще також описані. Це як часто це зустрічається в Європі, але це 17-й рік. Зараз ситуація трошки зміниться. Але дивіться, якщо ми візьмемо по 17-му році, то але з низькою активністю, ось це проміжний метаболізм. От Європа. Ось 12%. А відсутність метаболізму, тобто коли взагалі обидва алелі пошкоджені, 22%. Тим чином, от на той час 33 практично відсотки європейців мали генетичні зміни CYP2D6 і відповідно буде неадекватний метаболізм і 2% мали надшвидкий метаболізм. Це опубліковано в 2020 вже році, яка ситуація в Європі по даному 2D6, і що ми бачимо? Ми бачимо ось що, ось у нас Україна, практично кожен п'ятий, тобто майже 19% має оцей низький метаболізм. І це визначає те, що в нас цими препаратами, про які я сказав, бета-блокатори, антидепресанти, антипсихотики, опіоїди, треба користуватись дуже обережно, у 20% вони дадуть надзвичайно велику реакцію. Ну, це із гарної такої статті, я переклав, і на що ми можемо розраховувати? Ну, давайте візьмемо, знову ж таки, це наш цитокром П450 за форма 2D6, тобто CIP, там, і що ми бачимо? Якщо візьмемо Трамадол, Трамадол використовується, ви знаєте, як аналгетик, він трошки діє на опіоїдні рецептори. І що ми бачимо? Якщо ми використовуємо його у пацієнтів з низьким метаболізмом, то ми будемо бачити, що підвищення концентрації в крові, повільнення видання трамадола і ризик судом і інших побічних ефектів. Якщо той же самий трамадол, але дамо пацієнту з ультрависоким метаболізмом, то зниження терапевтичної ефективності через збільшення клірансу. Отже, передбачаючи ці особливості метаболізму, ми можемо передбачити, які будуть реакції. Це щодо кодеїну. Кодеїн перетворюється шляхом метаболізму в морфін. І тут виникає інша ситуація. Якщо ми даємо кодеїн, а наш пацієнт надшвидкий метаболізатор, то він дуже швидко напрацьовує велику кількість морфіну. І в нашого пацієнта виникає перегнічення дихального центру. Тому кодеїн зараз намагається вже не використовувати саме через це, тому що є високий ризик. Так, це не так часто буває, тобто 2-3% лише популяції з надшвидким метаболізмом. Але от саме у них є високий ризик застосування саме таких от препаратів, які є продрагами і можуть через надшвидке утворення цих активних метаболітів викликати побічні ефекти. Це гарні вже пішли такі ніби невеличкі настанови про персоналізоване використання. От метапролол, тут гарно описано, що це таке. І якщо ми використовуємо метапролол у пацієнта з надшвидким метаболізмом, то нам треба дозу збільшувати в 2,5 рази. Звичайно, стандарт. Якщо ми використовуємо метапролол у пацієнта з поганим або проміжним метаболізмом, то нам треба звичайну дозу ділити на 4. І використовувати низькі дози, і метапролол буде і безпечний, і ефективний. А ось гарна стаття, яка теж стосується метапрололу для порівняння карвадіолу. Метапролол – лікарський засіб, який метаболізується, і неактивний метаболізм. Як ми вже сказали, якщо в нас низький метаболізм, ось він низький метаболізм, нам треба використовувати низькі дози. А ось карвадіолол. Карвадіолол – це продраг, проліки. Якщо буде низький метаболізм, то буде мало утворюватися активного метаболіту. І препарат буде неефективним. Тому у пацієнтів з низьким метаболізмом треба збільшувати дозу для того, щоб досягти відповідних ефектів. Ну і давайте, от кофеїн, знову ж, якщо, надвисокий метаболізм, значить буде зменшення стимуляції центральної нервової системи і більше треба пити кави.
Низький метаболізм, то кофеїн посилено викликає стимуляцію ЦНС, відповідно, нам треба менше пити кави. Цьому пацієнту треба виберегти себе, тому що він є, ну скажімо так, отим одним п'ятим в нашій популяції, який повільно метаболізує кофеїн. Так, 29. Пам'ятаєте, варфарин. Низький метаболізм. До чого це призводить? Ми дали варфарин, він не метаболізується, повторна доза, концентрація в крові зростає, відповідно з'являється ризик кровотечі. Таким чином, дуже важливо визначати ген, особливо якщо ми будемо лікувати варфарин. Ну і відповідно, хоч інколи, але перевіряти міжнародне нормалізоване відношення для того, щоб бачити, як ми впливаємо на даного пацієнта. Ну і це стосується інших препаратів. Ну і крім того ж, можна іще ген не лише фармакокінетики перевіряти, а й фармакодинаміки. От у нас є рецептор, який відповідає на вплив варфарину. Він може бути також генетично зміненим. І тоді треба вищі дози, тому що чутливість рецепторна зменшується, якщо є поліморфізм даного гену. 2C19. Клопідогрель. От клопідогрель метаболізується шляхом перетворення неактивної сполуки в активну. Якщо оця ізоформа 2C19-2, значить неактивний метаболізатор призводить до того, що клопідогрель не варто взагалі давати. Він не буде перетворюватись в активний метаболізм і відповідно він не буде ніяк діяти. Тобто ми будемо вважати, що наш пацієнт приймає дендробацетарну терапію подвійну, але насправді він її не приймає, тому що у нього нема чим лікувати дану свою, скажімо так, патологію. Це надшвидкий метаболізм 2019. Він зустрічається також досить часто. Бачите, в Україні 25%. Також може тут надто високі можуть бути концентрації клопідогрелю, якщо використовувати. Ну, наскільки часто це буває, наприклад, в Сполучених Штатах Америки по цим 2C19 надшвидкий близько 4%, а слабкі 3%. Ну, от ще те ж саме практично, от, наприклад, це, бачите, екстенсивний метаболізм, клопідогрель, підвищення метаболічної активності, підвищення терапевтичної активності, необхідна корекція дози. Тобто клопідогрель в цьому випадку буде надвисокоактивний, якщо у пацієнта надвисокий метаболізм. Ну, це ніби ми все проговорили. Ну, і, до речі, от, ще в 2010 році була опублікована стаття, в якій Європейська медична агенція рекомендувала, що перед тим, як вживати клопідогрель, давай перевіримо спочатку, який стан гену. Якщо є поліморфізм, клопідогрель не даємо, а замінюємо на прасугрель або тікагрелор. Ферменти другої фази. Знову ж таки, от бачите, низький метаболізм. Ну, якщо ми візьмемо, наприклад, ну, що? Ну, так, якщо порушення глюкоренування, низький метаболізм, іранотекан, якщо ми будемо використовувати, то може викликати тяжкі пошкодження, зокрема депресія, імуносупресія, інші пошкодження, оскільки різко зменшується виведення іранотекану. Цей стан характерний, наприклад, для пацієнтів з хворобою Жильбера. І тому дуже важливо, щоб ці пацієнти, ну, скажімо так, вчасно діагностувався стан, і якщо потрібно застосовувати лікарські засоби, які метаболізуються шляхом глюкоренування, то призводили це дуже обережно, а ще раз кажу, це і нестероїдні протизапальні, і ряд антидепресантів, вони метаболізуються там. Є гарні такі статті, які ніби зводять докупи всі дані, от, наприклад, статинотерапія і що стосується ферментів метаболізму. От які ферменти, як це призводить, скажімо так, поліморфін цих ферментів приводить до побічних ефектів чи ефективності, і кожна пупа відповідає певному статину. Оскільки зараз активно вивчаються і транспортери лікарських засобів, ну, вони представлені частково на цьому слайді, то і по транспортерам також вивчається, як їх поліморфізм призводить до, ну, скажімо так, можливості їх використовувати чи не використовувати. Ну, наприклад, один із таких – брест-канцер-резистент протеїн, оскільки він часто зустрічається в різних популяціях,
а саме з ним пов'язане транспорт статинів. І бачите, якщо є поліморфізм, то збільшується біодоступність розовостатину, аторвостатину, що, звичайно, призводить до ризику побічних ефектів, навіть якщо ми говоримо статини, то в першу чергу до ефектів, пов'язаних з м'язовим апаратом, тобто рабдоміоліз. Ну і знову ж таки, ось гени певних транспортерів, як вони впливають на те, що були, чи частота побічних ефектів, чи як впливають на ефективність застосування статинів в клінічній практиці. Ось ще один з транспортерів, ось він, наскільки часто він зустрічається в популяції, ось як він впливає, зокрема, ось його роль при транспорті аторвостатину. І ще в 2010 році, бачите, було рекомендовано, що якщо даний транспортер має поліморфізм гену, то аторвостатин, в залежності від поліморфізму, якщо мутація по двом алелям, доза повинна бути зменшена в 4 рази. Якщо по одному алелю, лише в 2 рази. Ну, ще ряд факторів, які впливають, зокрема, на анестетики загальні, я вже не буду вас надлишково перевтомлювати щодо цих факторів. По артеріальній гіпертензії, ну, там зрозуміло, там дуже багато тих і мішені для впливу лікарських засобів, частково і ферменти і беруть участь. Таким чином, досить багато проведено досліджень, створюються навіть чіпи для того, щоб перевіряти ось ці основні гени, які відповідають за те, щоб лікування артеріальними гіпертензивними препаратами було найбільш максимально ефективним. Тому що, бачите, досить часто поширено популяції. Ну, це поліморфізм, наприклад, ангіотензин перетворюючого ферменту, це рецептори до ангіотензину 2, це синтаза оксида азоту. І бачите, і все тут більше 20%, тобто досить часті ці мутації, і відповідно і реакція на даний препарат. Було проведені такі системні огляди можливості використання і як, ну, що називається, персоналізована діуретиків. І бачите, в більшості випадків було знайдено, що залежить від поліморфізму певних генів. Для бета-блокаторів також частково відповідає, частково не відповідає фармакогенетиці. По лікуванню засобів таких, як інгібітори АПР, в більшості випадків також знаходили поліморфізм генів. По блокаторам рецепторів для ангіотензину 2. Тут дуже мало, як ви бачите, помічено саме мішені. Але оскільки вони метаболізуються ізоформою цитохром P450, ізоформа 2C9, то там досить часто буває поліморфізм. Таким чином це може вплинути також на дію даних препаратів. По блокаторам кальцію каналів також неоднозначно досить. Ну і я вже не буду зупинятись на фолатному циклі. Це тут ніби теж зрозуміло, оскільки значимість фолатного циклу кругом описана. Дуже багато ферментів бере участь, тому що фолатний цикл здійснювався так, як треба. З іншого боку, ну, скажімо так, через те, що не все йде так, як хотілося б, у нас є високий ризик накопичення гомоцистеїну, якщо порушення фолатного циклу, або, як мінімум, неутворення активних форм фолієвої кислоти, таким чином не побудова відповідно ДНК. І частота, бачите, рецесивних форм в Україні дуже висока, практично до 50%. Тим чином, зараз питання, зокрема, особливо це стосується вагітних жінок. Тобто, ви знаєте, я думаю, що перед тим, як завагітніти, кожній жінці рекомендують спочатку місяць-два приймати препарати фолієвої кислоти і обов'язково приймати в перший триместр вагітності. Хоча деякі автори рекомендують і на протязі всієї вагітності, і навіть в перші декілька місяців, коли годує грудьми жінка. Тому що саме з недостачею фолієвої кислоти, а особливо якщо це поліморфізм генів фолатного циклу, виникає так називаємо дефект нервової трубки. І таким чином це безумовна
рекомендація, яка кругом прописана, про те, що обов'язково фолатна підтримка для будь-якої жінки, яка планує вагітніти. І так, ми вже підходимо до того, що фармакогенетичний тест зараз гарно описаний, гарно робиться, кругом робиться. Тобто це не є великою проблемою. І я думаю, що в кожній клініці сучасно вже є така можливість, як мінімум, направити, знайти той центр, де зроблять. Це ще, бачите, в 2003 році були зазначені основні значені фактори. Ну, ми говорили, що ферменти метаболізму, вони почали вивчати ще років 70 назад, щодо їх фармакогенетики. Транспортери нещодавно, років 15 назад. Ну, а молекули, які визначають рецепторний вплив, вони також вивчаються останні років 15 дуже активно, хоча, бачите, ще тоді було зазначено, що є досить висока частота поліморфізмів генів даних молекул. Крім того, клініка фармакологічно-етичний оцей консорціум постійно публікує нові дані про те, які знайдено поліморфізм і з якими препаратами доведено вже фармакогенетичний вплив, ну, наприклад, знову ж таки, 2D6 і атомоксетін, тобто препарат, який використовується при лікуванні синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю. Або ось ще препарат у 2018 році, по інгібіторам протонної помпи дуже багато досліджень проведено, по антибіотикам проводяться дослідження щодо встановлення їх ролі фармакогенетики. Тому ми підходимо до завершення нашої цієї лекції і говоримо про те, що дуже важливо, коли ми призначаємо лікарські засоби, враховувати оці можливі ризики. Ну і крім того, фармакогенетика дозволяє на особливо пацієнтам з хронічним захворюванням назавжди підібрати те лікування, яке буде для нього найбільш ефективним. Ну, ми з вами почали з того, що який фахівець повинен в першу чергу направляти на фармакогенетичний тест. А ось дослідження, яке було опубліковане у 2020 році, і роль фармацевта тут підкреслено також, як фахівця, який направляє на фармакогенетичне тестування. І в ідеалі, можливо, це і буде виглядати так. Тобто, якщо фармацевт відпускає препарат, він спочатку спитає, якщо, ну, скажімо так, чи не зробили ви фармакогенетичний тест, якщо зробили, будь ласка, покажіть, о, ви купує метаболізатор, мабуть, вам треба змінити дозу вашого препарату, як мінімум з вашим лікарем це проговорити. От ніби так все радужно, да? Тобто вже ніби вже з'являється ця можливість такого персоналізованого лікування. Хоча, як ви бачите, ще в 2011 році досить гарний генетик, він писав таку фразу, що найпотужніший предиктор ефективності та безпеки ліків залежить від генетики в меншій мірі, ніж від правильності застосування ліків у пацієнта. І він правий, тому що щодо генетики ми маємо, звичайно, певні впливи, але ми можемо так накосячити, вбачаю за сленг, в інших ситуаціях, що ми зараз в наступній лекції будемо розбирати якраз взаємодію лікарських засобів, і там ще простіше, і, що називається, ми більше можемо надати користі, навіть не використовуючи фармакогенетичний тест. Однак, бачите, він пише про те, що дуже важливо зберегти гарне відношення до даних технологій. Ну, а тепер вже більш конкретика. От, наприклад, дані статистики говорять, що від 3 до 9% популяції пацієнтів – це пацієнти з хворобою Жильбєн. Частіше це, звичайно, чоловіки, але й жінки також. Тобто жінки десь 3-4 рази рідше хворіють. І якщо ми візьмемо навіть таку просту річ, як діагностика, то для цього лише треба зробити поліморфізм гена УГТ1А. Все. Якщо там є поліморфізм, то ми будемо бачити те, що даний пацієнт гірше глюкоренурує препарати і де це треба використати. От, наприклад, бачите, гарна стаття, яка показує, як врахувати це при загальній анестезії. Як врахувати, що пацієнт з Жильбєром йде на анестезію? А ще раз кажу, це майже кожен 20-й пацієнт. І так, ну, по-перше, врахувати, що, можливо, це є. Потім, якщо це будуть інгаляційні анестетики, то краще севофлоран, менша гепатотоксичність. Обережно пропофол,
тому що у них уповільнений метаболізм пропофолу, а пропофол у нас, як ви знаєте, дуже таки зараз активна молекула. Можна фентаніл, оскільки не порушується метаболізм, але уникати кетаміну, морфіну і парацетамолу, тому що вони всі глюкоруйнуються. Дуже важливо при цьому звести до мінімуму тривалість голодування перед операцією, тобто як можна ближче до операції, щоб наш пацієнт поїв. Крім того, слідкувати за артеріальним тиском, уникати гепатотоксичних препаратів, не допускати переохолодження і адекватне знеболення. Ну і плюс, бачите, не допускати великі кровотрати. Тобто гарна стаття, яка направлена лише на те, щоб допомогти, ну, скажімо так, що називається, гарно провести пацієнта з хворобою Жильбера. Тому повертаючись, хто повинен призначати фармакогенетичні дослідження, я за лікаря, я за лікаря. Але фармацевт також може це робити, і бажано, щоб пацієнти знали, що їх індивідуальні особливості можуть визначати реакцію на лікарські засоби. Але досить гарне дослідження було опубліковане в грудні 2022 року, яке було направлене на таке рутинне або прагматичне використання фармакогенетики. Тобто основне завдання стало так: якщо ми будемо використовувати фармакогенетику, це зекономить там гроші чи ні? Ну, таке гарне питання, да. Якщо ми використовуємо фармакогенетику, чи зможемо ми потім лікувати ефективно, безпечно і чи дуже економічно обґрунтовано? От давайте подивимось. Значить, що виявилось? Бачите, по 27% однозначно гроші зберегли. Ось 44% навіть виявилось вірогідно краще, тобто це, ну, більш ефективно щодо грошей. 20% неефективно, тобто нема сенсу було робити цим пацієнтам. Ну і 10% ми не знаємо. Там, таким чином, у третини пацієнтів дані не дуже гарні щодо доцільності використовувати фармакогенетику. Дві третини пацієнтів краще використати це щодо грошей буде більш обґрунтовано. А ось іще більш гарна розшифровка, яка показує, скільки досліджень було проведено, скільки досліджень довели, як мінімум, збереження коштів або ефективність грошей. І ви бачите, найбільш кращі результати – це по антикоагулянтам і антитрибоцитарним препаратам. Тобто було проведено загалом, бачите, 22 дослідження, цим 20-19, і ще одне дослідження, плюс 2, ще 2D6. Що було побачено? Що 21 дослідження показало, що кошти або зберігаються, або хоча б не втрачаються, або навіть більш ефективні. Це якщо ми використовуємо фармакогенетичний тест для подальшого потім уже модифікації терапії антитрибоцитарними препаратами. Ну і взагалі у пацієнтів серцево-судинної патології, якщо ми використовуємо тести для визначення генів, які відповідають за варфарин, ми, і за транспортери, які відповідають, зокрема, за статини, ми будемо мати, ну, скажімо так, більше переваг і в плані грошей, ніж якщо ми не використаємо дані тести, і наше лікування буде, ну, що називається, всліпу. Ну, і це ціни, бачите, 23-й рік уже. Ось у нас 2D6, він з'явився вже в повному наборі. Він, звичайно, збільшив ціну, але не суттєво збільшив ціну. І таким чином можна говорити так, що в сучасних умовах, ну, відносно, бачите, $150, і можна отримати повне уявлення про гени першої фази детоксикації, а ці гени відсотків на 90 визначають всю фармакогенетику. І таким чином спокійно призначати лікарські засоби, які залежать саме від фармакогенетики. Ну і останнє, хотів вам це зробити таку невеличку рекламу. Ми запускаємо цикл спеціалізації для клінічних фармацевтів. Мабуть, я вже зупиню своє відео.